Mister. От камні гоньки. Ой, так. Добре, не видно того снігу. Перше квітня. 2015 року. Перше квітня 2015 року. Робимо браму. Сподіваємося, що колись у нас буде велика, гарна кузня. А поки що так було. Яких умовах. Відкриваємо браму. А більше не треба. Наше більше. Тут по-іншому не буде. Yeah.
помаленьку, помаленьку. Помаленьку. Я так мислю, ну два дні, там і більше. Там ж так не будеш. Ні? А хіба начинка, я не знаю, що ну, я так буду? Ну, начинка це треба бавитися. Ну, крутка справа. То така справа. То і робота. Що не кажи. Ну що майстри, то майстри, ну що казав? Дивися, аж вилискуєшся, блищить тебе. Ну, ще як чорну фарбу побалюємо. Тепер треба знімати. І забирати на стіл. Різуй. Ой, не спіли. Васька. Глядиш, як ще блищить. Баська є. Yeah. Це називається баски. Чуєш? Що, мам? Дивіться, то то що воно таке дуже сильне, що ти ще так боїш? А Віталіку!
Я тут покажу музику. Коли ти вкажеш часу, то я тобі вкажу музику. Ну. Композитор Шеболинської землі. Так? Дивись. То копоть перевернути. Тут з чорними лініями. Відчекно там рухайте. Це як регочеться. А ви як регочеться, то він тако регочеться. Що, назад гнути? Однією рукою, до речі. Однією рукою? Ну. Ну, чи в мене вдався. З цього кого лебедя? Слимака. То слимак такий? Ага. Що ти рвавиш? Що ти, синочка, рвавиш? Що в ті дірці є? Продолжение следует...
тримає, вона тримає. Ти мене зараз заплавиш. Там то вже лише, ти ж тут горив. Ні, там пускай. Давай стукай. Чи не вдало? Але грала? Ну, thank you.
Дякую Боже вам. Дякую Боже вам. Thank you.